Глядачеві, мабуть, відома схема реалізації рейдерських захоплень підприємств з сюжетів численних телефільмів, коли тимчасова адміністрація змінює законного власника. Подібне, схоже, відбувається в реалії і на теренах Харківського аграрного простору. А саме, невдала спроба блискавичного позбавлення земель Липковатівського агроколеджу, що в Нововодолазькому районі, адже суди всіх інстанцій підтвердили незаконність відторження орних гектарів у навчального закладу, рейдери, на жаль, з допомогою комісії облради, що мала розібратись в ситуації, перевели справу в інший ракурс. Тепер намагаються зняти з роботи директора державного освітнього закладу, щоб його хоча б і тимчасовий наступник сам відмовився від землі, що належить по закону агроколеджу. Така проглядається схема задуму. Тож знов його колектив бореться за справедливість. Сьогодні ми зібралися з тієї причини, що за останні два роки, два з половиною даже, ми вже виграли більше 16 судів основних, не рахуючи першої інстанції. Але ж Держгеокадастр не виконує рішення судів. Більше того, ідуть різні тепер пресинг на колектив і на директора. В свій час ми звернулися до депутатів обласної ради із допомогою повернення державних земель нашому колективу. Але депутати обласної ради, замість того, щоб допомагати, вчинили протистояння проти колективу. Вони почали давати запроси, які не стосуються повернення земель. Що ми сіємо, скільки сіємо, куди продаємо, скільки будівлі у нас. Це ніяк не стосується повернення державних земель. Тому сьогодні в черговий раз подали, ми виграли суд, вони подали на апеляцію. І ми в черговий раз підтримуємо нашого директора Таркана Миколу Петровича. Це чесна, добропорядна і принципова людина, яка захищає інтереси держави, інтереси свого колективу, інтереси нашого села. Він теж є депутатом обласної ради. І ми будемо відстоювати свої інтереси свого народу, свого села, своїх односельчан до останнього, поки не прийде справедливість і на нашу землю. Чому рейдерів цікавлять саме землі Липковатівського аграрного коледжу? Адже це землі органічного виробництва. У нас є сертифікати Європейського Союзу. На цих землях уже майже 17 років не проводились ніякі, не вносились ніякі хімічні добрива. На цій землі проходять практику студенти усіх аграрних вузів Харківщини, де вони можуть воочию побачити, як сіється, як пашеться, як вирощують велику рогату худобу, як вирощують свиней. На цій землі, за рахунок цієї землі, і існує аграрний коледж, але адже фінансування, особливо в останній час, дуже і дуже скудне. Іде тільки на заробітну плату, і то не завжди вчасно. Тож, звичайно, ця земля нам потрібна і для студентів, і для робочих. Це робочі місця. Більш як 250 робочих місць у нас є. Студенти, які діти-сироти, їм безкоштовні обіди надаються. Ну, тобто, якщо у нас заберуть землю, то це крах для нашої організації, для села і для всіх робочих, ну, звісно, для всіх.